Ну не знаю, що буде далі. Ніхто не говорив, що буде настільки важко. Доброго дня! Сьогодні 26 січня, новий день, і на нас чекає нова пригода. В планах сьогодні відвідати місцевий ринок, 2 печери і якось з горем пополам добратися до табору 5, де ми завтра продовжимо свій шлях в джунглях Борнео. Перша зупиночка. Зараз подивимося, що вони тут доброго продають. Тут такі гори, красота. Тут дуже багато всього продають. Я 100% щось куплю, бо я не зможу стриматись. Яка місцева, я не знаю, то а-ля сопілка малазійська. Вау, це напевно відтворює звук когось чогось. Ну, таке, зроблено під туристів, але ціни доступні і насправді багато цікавих речей тут можна купити. Зараз ми випробовуємо принцип. З такого вони колись, по суті, напевно, полювали. Запихається сюди стріла, цілиться і, напевно, дмухається. Close. Близько було. Зараз я принцип поняв. Треба вище, значить. Зі мною в джунглях не пропадеш. Другий постріл за життя, і я вже був дуже близько. Тобто воно працює насправді, воно працює. Клас. Віддаємо стріли назад, щоб нові не кліпати. Це в нас підйом в печеру вітру. Сказав печера вітру, тому що там нижче є ще один вхід, і коли заходиш, вона ніби продувається, вітер дує. Тому називається печера вітру. Зараз подивимося, що там цікавого буде. Найкрасивіша частина цієї печери, я так вважаю. Вау! Прикиньте, воно, я так розумію, зверху капає і назбируються от такі стовби. І вони не ламаються, вони стоять тут. Та ти що? Clearwater Cave. Печера чистої води. Коротше, ми отут. Як ви бачите, печера дуже велика і в ній йде річка. Отут, ось тут. Загалом на 2017 рік вона була 220 кілометрів. Але після того, гід сказав, ще знайшли 37 кілометрів і досі її шукають. Тобто шукають, наскільки вона довга, міряють її, тому що там багато шляхів. Вона не є найдовша в світі, вона займає щось 8 чи 9 місце, але в Азії вона, здається, 2 чи 3, щось таке. Тобто досить довга, плюс її в тому, що є вода. Кажуть, що дуже чиста, як я вже сказав раніше, але я не впевнений, що сьогодні вона буде чиста, так як цілу ніч падав дощ. А ще,
щоб до неї дійти, потрібно пройти близько 200 сходинок. Коротше, розказую прикол. Отам є такі зелені листочки. Гід сказав, вони живуть тільки тут. Тобто живуть, вони ростуть тільки тут. Прикол в тому, що ніде в світі ти їх не знайдеш, і вони унікальні. Унікальні тим, що вони ніколи не вмирають. Тобто вони ростуть як нігті. Передня частина листочка відмирає, але він росте далі. Дуже прикольно, і прикольно, що їх можна знайти тільки тут. Йдемо дивитися. Я не можу сказати, що я фанат печер, але от в таке місце варто приїхати, навіть якщо ти не фанат печер. Тому що це не описати. Це варто побачити просто-напросто на свої очі. Це не про маленьку печеру, де ти мусиш залізти туди і від клаустрофобії померти. Це про масштаб, це про мільйони років формування. Це реально про якусь, я не знаю, природню красоту, натуральну красоту. Це все на походах в печери на сьогодні. І зараз нас чекає довга лодка, довгий шлях і табір номер 5. Бачите, спереді сидить ще один пацан. Ззаді воділа, тобто той, хто на моторі газує. А спереді це коли пороги, він має таку палку і через пороги нас старається а-ля пропхати, якось направити човен в правильну сторону, деколи пройти пороги. Тому що річка, хоч і дощі проходили вночі, річка часами мілка. Тобто просто так її не пройти. Тому, власне, потрібно двоє водіїв, можна сказати. Не впади туди тільки. Так. Bye. Thank you. Коротше, нас висадили і сказали, от в ту сторону йдіть. І ми йдемо. Ну поки стежку по суті видно, я думаю, ми би не мали заблудитися. І по суті, якщо ви оце бачите, значить ми не заблудилися, значить відео вийшло, значить ми прийшли. Якщо ми заблудимося, а потім хтось знайде просто це відео, я про це не подумав. Ну ладно, коротше ми йдемо, все буде добре. Ми пройшли десь, я думаю, неповний кілометр і поки що я почуваюся нормально. Але сьогодні ми вже зробили 4 кілометри. Тобто нас ще сьогодні чекає десь 8. Але красиво, спокійно, мені подобається. Це ліана, якщо я не помиляюся. Коротше, вони дуже довгі і дуже міцні. Я читав, що десь до 300 кг вони витримують. По суті, я 75 і мій рюкзак
мене витримують, головне, щоб якась змія на голову не впала. Бо вчора ми бачили, як пітон падав зі скелі. Виглядає як наш горіх. Я не знаю, що це таке. Їсти я того точно не буду. Всередині щось є. Пахне як жолудь. Ну, але структура як горіха. Ми пройшли 3 кілометри. Ну, плечі болять. Втома легенька є. Але ще, я думаю, не проблема пройти 6. Хоча під фініш може бути важкувато, бо маємо все-таки їжу з собою, воду, речі. От вийшла заміж. Бачите? Ну що, ніхто її не заставляв. Її запитали, вона сказала, та, ти опинилася у джунглях Борнео. Вже десь половина шляху, другий підвісний міст, така, чесно кажучи, приємна втома і вже видно гори. Насправді вони тут понакидали каміння, щоб зробити зручнішу стежку. Але мені здається, що вона стала наоборот незручна, тому що стаєш на каміння, воно мокре, вічно вологе і слизько від того робиться. Ну але може я чогось не знаю. Прийшов, буду розказувати, як їм тут стежки робити, правда? Ну що, я можу сказати, що залишилось нам десь 2,5 кілометри, я думаю. Але маршрут стає складнішим. Є підйоми, спуски. Я так розумію, ми йдемо над річкою, тому що чути шум річки. Якісь скелі починаються вже. Бачите? Отаке щось починається вже. Опа! Треба продиратися. От йти вниз. Власне, через це ми йдемо пішки. На човні не заїдеш, занадто мілко, пороги. Не вийде. Ну що, ми щойно йшли по слизьких каміннях і нам залишилось десь 2 кілометри. І чого нам бракувало? Правильно, тропічного дощу. Це якраз то, що нам треба. А ку-ку. Отак-то. Але пончо нас врятують, якщо я навчуся, як його правильно вдягати. Пішли? Я думав, що там було 2 кілометри, а от що на тільки 2 кілометри. Тобто, по ідеї, таким темпом нам йти, напевно, хвилин 20, я думаю.
і ми будемо на місці. Але погода шепче, я б сказав. Жінка як танк. Бачить ціль, не бачить перешкод. Слизько тут каміння. Я казав, буде пригода. Вона є. Вона є. Багато де. От калюжа і каміння. Я сподіваюся, мене буде чути. Через це затримка в часі. Тобто треба думати, як пройти. От жінка шукає шляхи. Напевно, піду за нею. Якщо воно робоче, то значить треба йти, правда? Лишився кілометр. Нападало багато дощу, багато калюж. Треба їх обходити. Каміння слизьке. Втома в ногах є. В плечах теж є. Але вибору в нас нема. От, власне, вибору в нас нема, тому ми йдемо. Опа. Я думаю, ще хвилин 15, напевно. Я щось думав, що 2 кілометри за 20 хвилин ми зробимо, але це так не виглядає. Місцевість не дозволяє. Ось приблизно така стежка. Тобто її, не знаю чи видно, але її залило водою. І цілий час треба пробиратися. Цілий час треба пробиратися. Йоп твою мать! Живий, живий. Якби впав, весело би було комусь, але напевно не мені. Хоча насправді, чесно кажучи, мій бойовий настрій нічого не зіпсує. Жоден дощ, нічого. Розумієте, в цьому місці мені нічого не може спортити настрій. Дощ, калюжі, мокрі ноги, важкий рюкзак чи втома. То все до одного місця. Мій настрій набагато сильніший, ніж такі дрібнички. Здається, ми прийшли. Довгий шлях, нелегкий, я б сказав, але нарешті. Зараз можна поїсти і відпочити. Ще покажу, де ми заселяємося. Отак все виглядає. Там, до речі, видно великі гори. Вау, тут ще річка є, зараз ще річку покажу. Підемо шукати нашого гіда. Бідолаху. То ми бідолахи. О, так це виглядає. Good, very good. How are you? Nice to meet you. Vadim. Fine, yeah. Tiana, Lawai. Nice to meet Okay, so very wet. Yeah, but It's it's so okay. wet, Yeah, but it's okay. Right, this is the Camp 5 Kin. Okay. So, room number 2 is your room. Okay. Kitchen where you cook your food. Okay. Washroom at the back or toilet. Okay, area, washroom and or toilet. Shower. Okay. Table here. Serve your food. Okay. Yourself. Do like your home. Uh-huh. Anytime. This evening, I will see you again here by 6 p.m. 6 p.m. or, this evening. yeah, after you prepare your food. Yeah. Okay. Anytime. Okay. Okay. Speak a bit. Talk a bit about the climb tomorrow. Okay. І тут ще одна. Коротше, на ній було 2 п'явки. На мені
Жодної. Я дуже радий, але я її чоловік, то я мусив ту другу ліквідувати, тобто з неї забирати. Ну, таке собі відчуття, кажемо, до гіда. Коли тут зустріли, кажемо, що то це типу, нормально, ми не помремо від того. Ну, я то точно не помру. Він каже, та ні, каже, я сьогодні 2 таких мав, все нормально. Вона теж, до речі, 2 принесла. Тобто, і ще одну по дорозі я з неї скидав. Боже, на мені поки що немає, я себе передивився. Не сказати, що я їх боюсь, але вони точно неприємні. Вони точно неприємні, і я зараз навіть покажу, бо тому я її одну викинув, і вона от-то. Оця їла мою жінку. Я загалом гуманний, але пішла. Ой. Я, напевно, запікаю те, що я сказав, але просто обідало мені жінку, тому... Ой-ой-ой, нормально так її їло. От таке то буває. Каже, їй просто дощ випав і типа вони всі повилазили. Будьте Вадімом, уникайте п'явок. Наша кімната номер 2. Це наше ліжко. По суті, що найважливіше тут, це москітна сітка, щоб нас вночі не закусали. Так як нас тільки 2 сьогодні в цьому кампі, а загалом тут вміщається 34 чи 38 людей. Але нас 2, нам пощастило, то ціла кімната для нас. Загалом тут би мало спати десь 10 людей. Тут у нас є де сушити речі, у нас є розкіш, тому що в нас є лампочка. Ми прийшли, ми дуже змучені, але дивіться, що ми маємо. Це їжа, яку ми зараз будемо їсти. І я вже не можу дочекатися і заодно покажемо вам кухню. Отож, зараз буде кухня. Всім домогосподарочкам приготуватися. Тут є рація, вода, кружки, насправді все необхідне. Є ложки, вилки, навіть палички, кому треба. Чим готувати і на чому готувати. Тобто газ, плити, де помити посуд. Ну і насправді все необхідне для того, щоб приготувати їжу. Я не дуже по готовці їжі, але тут насправді, якщо мати їжу з собою, самі продукти маю на увазі, то є на чому приготувати без проблем. Любу їжу на природі, біля річки, ляпота, цивілізація. Це наш шлях і план на завтра. Ми знаходимося в Camp 5, табір 5. Завтра 6 ранку ми маємо вийти і, по ідеї, по плану, за 3,5 години дійти до кінцевої точки. Кінцева точка – це вапнякові шпиці. Коротше, як в Україні є шпиці кам'яні, тут вапнякові. План такий, щоб вийти 6 ранку. Кожен чекпоінт ми маємо вкластися в час. Якщо ми не вкладаємося в час, ми повертаємось назад. Тому що навіть якщо ми зайдемо за дня наверх, то ми не встигнемо за дня спуститися, що небезпечно для нашого життя, а ніхто життям ризикувати не буде. Так само, фізично треба бути готовим. Я думаю, що ми готові. І погода. Якщо зранку буде падати дощ, ніхто нікуди не йде. Отакий-то приблизно в нас план. Ходіть, покажу ще наше подвір'я. Тому що тут досить красиво. Це вид з нашого подвір'я. Отака красота. Протікає річка, в якій можна купатися. Є інтернет. Тобто, насправді, цивілізовано. Світло навіть якесь мінімальне є. Головне, що є москітна сітка, де лягти,
помитися, туалет, душ. Більше, скажімо так, ну, нічого не треба, якщо ти сюди приїжджаєш на день або на 2. Тому на сьогодні це все. Сьогодні ми будемо відпочивати, відмиватися і готуватися на вихід завтра. П'ята 05 за місцевим часом. Всім доброго ранку. Коротше, дощ не падає, погода усміхається. Походу ми йдемо в похід. Ми готові, ми зібрались, взяли достатньо води, щось по дорозі перекусити, якісь горішки. Фонарики, бо зараз ще темно, будемо в темноті йти. І готові до виходу. Подивимося, як це буде. Маю собі руками. Як він казав, а то фігня, каже. Я боюсь уявити, що там вище. Тут не видно, але набор висоти жорсткий. Ми зразу вірвалися, оце 20 хвилин йшли. Перша зупинка, каже, давай зупинку. Поділися своїми враженнями. Ну, ми пройшли 450 метрів над рівнем моря, 900 метрів треку. Ну, насправді я не чекав, що буде так стрімко підніматися, тому що ну не знаю, що буде далі. Насправді. Каже гід, ти можеш зняти футболку, так буде трохи попроще. Він має рацію. Там далеко видно хмари. Коротше, ми над хмарами вже йдемо. Треба поміняти батарею, поповнити воду, перелити і рухатись далі. Дивіться, які гострі вони. Зверху такі самі гострі. Тобто, ну реально можна порізатися. З часом просто вода їх загострювала. І от і висновку вони ну дуже гострі. Якщо впасти ногою, коліном, головою, ну погано то може закінчитись насправді. Так, ми продовжуємо йти. Нелегко, але вже як є. Каже, тут такі сірі мавпи водяться. Каже, вони дуже розумні, каже, їдять і все. Каже, але з людьми не контактують. Каже, є тут мавпи, які прям солодкого не їдять. Тобто, не знаю, що то за вид. Каже, але вони хіба від солодкого помруть. Я в шоці. Є тут канати, рукою можна собі допомагати йти. Ми помаленьку дивимося. Вище і вище. Ми пройшли рівно половину. Йдемо вже 1,5 години. Тобто, по суті, в 3 години маємо вкластись. Хоча там, напевно, темп трохи сповільниться, тому що там прямо по драбинах треба буде лізти. Тому темп, напевно, сповільниться, але поки що тримаємося. Тримаюся за канат, як то що, ми добрались до драбин і вище нас чекає 17 драбин. Більші, менші, але їх 17. Це насправді нелегко. Я читав багато інформації, багато відео дивився, але ніхто не говорив, що буде настільки важко. Тому в першу чергу треба бути фізично готовим. І дійсно, якщо дощ, сюди я би не йшов. Навіть якщо фізично не готовий, я би не йшов. Я не знаю, чи я готовий, але ну, типа, ми ще тримаємося, йдемо нормально, ми дійдемо 100%, але ну, треба враховувати. О, dangerous zone.
Коротше, тут небезпечно. Я. Це драбина. Пішли, подивимося, що нас чекає. Боже, якщо це відео вийде, то я вижила. Я не знаю, чи тебе там чути, але та. Три драбини тільки. Ще 14 десь. Коліно ударився. Бойова рана. Терпимо. Ми змучені, але класно, прикольно, важко. Це не з літака. Це ми залізли сюди, по драбинах. Це квітка з родини Непентес, якщо я не помиляюсь. Якось так вона називається. Прикол цієї квітки в тому, що вона комахоїдна. Вона має всередині рідину з ферментами, яка, скажімо так, комахи чують, залітають всередину, думають, що там є обід, а по суті обід вони. Тому що стінки слизькі, вони не можуть вилізти і там по суті залишається. І вона тим живиться. Вона тим живиться не через те, що вона зла, а через те, що тут бідні ґрунти, нема що їсти, коротше. І еволюція зробила так, що вона може їсти комах, живитись комахами, не прямо їсти. Хтось думає, що воно тут закривається, насправді воно не закривається. Стінки слизькі, і через це комахи не можуть вибратись. Вони ростуть от на висоті, знизу їх не знайдеш. Ми зараз десь 1200 метрів над рівнем моря, і тут вони ростуть. Йдемо далі. Рукавицям срака. Добре, що ми їх купили, обов'язково треба рукавиці, хто сюди йде. Не знаю, чи мене чути, чи не чути, але рукавиці must have. І взуття. 100% нормальне взуття. То вже виглядає як фінішна пряма. Я надіюся, сонечко пробивається. Хочеться вірити, що це вже фініш. Ми добралися. 3 літака, 1 лодка, 10 кілометрів по джунглях і 3 години підйому, 17 драбин. Коли ми були в Куала-Лумпур, я показував гроші і казав, що от на сотці намальовано то, куди ми зібралися. Так ось ми тут. Це вапнякові шпиці, які формувалися багато мільйонів років. Колись тут був ґрунт, вода, дощі, все повимивало, а тверду породу, по суті, загострило. Висотою вони 40-50 метрів. Насправді це не тільки про
самі шпиці не тільки про це місце, це про пригоду, яка була насичена емоціями, було важко, але на то вона і пригода, щоб було по-різному. Пам'ять про це місце, пам'ять про Малайзію завжди буде в наших головах, це завжди буде гріти нас, і цим завжди можна буде поділитися з іншими. Подорожуйте, воно того 100% варте, не жалійте грошей, з собою всіх не забереш, всіх не заробиш, не потратиш. Нас чекає довгий шлях вниз, і наша подорож не закінчується. Але це важливий чекпоінт. Ми точно стали кращими версіями самих себе, ми точно пережили хороші емоції, побачили дуже багато нового. І за останній тиждень я сказав, я в шоці дуже багато разів. І це насправді класно. До зустрічі!